Олексій Волков. Слід на воді. Видавництво «Нора Друк», місто Київ, 2011 рік. Читає Таїсія Дружинович. Розділ перший. Коли тихо сидиш у човні, поверхня озера або річки, немов екран. Дивився б і дивився, адже на ній відбувається стільки цікавого. Ось розійшлися ледь помітні кола. Це промайнули швидкі сріблясті верховодки. Важко булькнуло в очереті. Кола великі, аж у човні відчуваються. Це короб висловив своє вдоволення тихим прохолодним ранком. А посередині плеса з'явилися слабкі брижики. Отже, він уперший після ночі легенький вітерець, якого ще не відчувають ані руки, ані обличчя. Поверхня води розповідає про все, і порівняти її можна саме з екраном, а не, припустимо, з книгою. Книгу візьмеш завтра, післязавтра і перечитаєш удруге. Цього вже не побачиш ніколи. Воно промайне, і все. Сліди на воді зникають швидко, мить, і вони вже канули для всіх і назавжди. Саме такі думки крутились у голові того ранку. Воно й не дивно, адже плювання було млявим, а поверхня плеса дійсно вирувала різноманітними слідами тих, хто перебував так близько. Ось у кушерях шубовснула щука, що вочевидь таки підстерегла здобич. Залишаючи стрілку на чистому плесі, пропливла під водою ондатра. Телефон задзищав неприємно і нав'язливо, наче комар над вухом. Кому ж цікаво, я міг отак негайно знадобитись о 7 ранку, адже часи, коли це траплялось регулярно, вже минули. Думка, що, можливо, щось сталося вдома, неприємно вколола, коли вишпортував з кишені телефон. Ну ось, не з дому. Хто-хто? І чого це раптом він згадав про мене у такій порі? Може, також сидить у човні і в нього не клює? Слухаю вас, Андрійовичу, радий чути. «Ну як, ловиться?» – замість привітання запитав мій колишній начальник. «Як вам сказати, буває і краще, але добре, що так». «Так от слухай, дорогенький, а ти справді на риболовлі?» «Хм, заздрю. Я прошу скластись і під'їхати до мене. Тут в одне місце. Ресторан «Дністер», сподіваюся, знаєш? Є питання, у якому, гадаю, і ти будеш зацікавлений. Повір, воно варте, аби не зловити сьогодні зайвих двох карасів». «Нормально», – я терчало, переставляючи несподіванку. «А що таке? Натякніть хоча б». «Ну, словом, є люди зацікавлені у твоїх послугах. Навіть дуже, я б сказав, зацікавлені». «Та я ж наче зовсім взагалі не при справах». «Ти приїзди?» Багатозначність цього інтонації різонула по вухах. Коли такі події звалюються на голову, їй-богу, не знаєш, як поводитись. Я тримав у руці вудку і вагався, що відповісти. На поверхні розпливались нові кола. Що, так терміново? Просто зараз усе кидати і вибиратися уже? Ну, досить неординарні питання постали. Як бажаєш, звісно. Я б казав, уже. Зайвий раз інтригувати, навіть коли не потрібно, завжди було у стилі того, хто телефонував. Така вже натура, а втім... «Ну так, може, у вас особисто щось сталося? Чому у такій порі? Я так розклався фундаментально. Давай-давай», – підганяв Андрійович. Розділ другий. Був я, як кажуть, не у захваті від такого повороту. Згорнути щойно розпочату капітальну риболовлю, розраховану на цілий день, з іншого боку, якась інтрига і згадка про можливу роботу викликали інтерес. Усе це, напевно, писалось на моєму обличчі, коли я подавав руку Андрійовичу, що чатував на сходах ресторану «Дністер», у якому бар працював цілодобово. Нічого не пояснюючи, він завів мене до окремої кабінки у залі. За столом уже сиділи п'ятеро. Символічні закуски, дорогий коньяк, та, судячи з кількості у пляшки та чарках, його розкоркували лише для годиця. Ну ось, почав мій колишній шеф, той, про кого я говорив. Анатолій Рибак – свого часу кращий фахівець у моїй службі.
«Шкода, раніше не чув від вас подібних оцінок», – пошкодував я. «От би зрадів, а то усе як не на килим, то на горіхи». Усмішки присутніх свідчили, що жарт сподобався. «Ну, розвів руками Андрійович, так завжди. Починаємо цінувати лише тоді, коли втрачаємо. Толю, присідай. Ти з риболовлі голодний, давай я тобі капну, і тоді вже поговоримо». «Краще навпаки», – заперечив я. «Про справи, а потім уже капнемо». «Як скажеш». Він все-таки плюснув мені коньяку і продовжив. «Познайомлю тебе. Кушнір Іван Семенович, голова Асоціації письменників України, якщо ти раптом не в курсі. Організації значно потужнішої і впливовішої, ніж, скажімо, Національна спілка письменників. Усі найкрутіші сучасні письменники зараз там». Високий чоловік із зачесаним назад сивуватим волоссям припіднявся, подаючи мені руку. «Камінський Євген, генеральний директор телеканалу НТІ. Молодий ще, але огрядний і лисуватий, він був одягнутий дорого і модно. Втім, його посмішка мені сподобалась». Наступний почав простягати руку ще до того, як Андрійович продовжив. «Савелій Антонюк. Хоча відрекомендовувати його, гадаю, зайве». «Ні, якщо усіх, то усіх», – стримано посміхнувся я, і гадки не маючи, ким може виявитись цей вилизаний добродій. «Народний депутат від партії «Воля народу». Офіційно 13-й номер у виборчих списках», – крізь власне гиготіння повідомив «Слуга народу». «Нещасливий, тому що не президент, і пам'ятати мій портрет зовсім не обов'язково. А це пані Світлана Чекурда. Ти ж не будеш стверджувати, що і її не знаєш». Якось не мав задоволення, зовсім спантеличено посміхнувся я. «Але радий знайомству». «Ну, не можна ж так нехтувати телебаченням», – жартома обурився депутат, звертаючись до Камінського. Той лише розвів рукави, висловлюючи подив. «Я представляю телеканал «Мрія ТБ».» Вона приязно посміхнулась, подаючи руку. «І тут через те, що зараз в Україні відсутній наш генеральний директор». «Я не проти такої заміни», – промимрив я, чим далі, тим більш почуваючись не в своїй тарілці. «І нарешті наш гість», – Андрійович шанобливо посміхнувся, – «Манфред Густавсон. Він представляє відому у Західній Європі продюсерську агенцію. Німець, а можливо, судячи з прізвища, швед, виглядав просто і був у непоказних сірих штанах і тонкому светрі під шию. Він подав руку і не без зусиль промовив кілька слів вітання російською». «Так от», – вів далі Андрійович, – «чому ми тебе попросили про зустріч? Ти, напевно, чув про Андріана Чумака». «А хто це такий?» Кушнір з Камінським мовчки перезирнулись. «Він що, на безлюдному острові живе?» читалося на їхніх обличчях. «Ну, це письменник. Наш, сучасний, дуже відомий. Напевно, найпопулярніший на сьогодні. Той, що зник, здається», – згадав я кілька разів випадково почути повідомлення «Стави новин». «Той самий». «А до чого тут я?» «Толю», – багатозначно зіткнув Андрійович, – «послухай мене уважно і не перебивай. Потім розкажеш про свої міркування, гаразд?» Письменник Андріан Чумак дійсно зараз є найпомітнішою фігурою у вітчизняній літературі. Такі, як він, Курков, формують імідж нашої країни у цій сфері. Майже 5 місяців тому він зник. У всіх новинах трубили. Ти от кажеш також чув? Чув таке, але у подробиці не вникав. Що означає зник? Та й означає конкретно. Поїхав на полювання і не повернувся. Велося розслідування. Сам розумієш, відома людина, дуже відома. Ви, я зрозумів, не дуже захоплюєтесь художньою літературою, обережно встряг Кушнір. Хоч і пишете самі. Пишу, посміхнувся, це надто гучно сказано. Якщо чесно, ні, в основному журнали і кіно. Ну, якщо кіно, долучився Камінський, то серіали «За строком давнини» і «Форс-мажор» знаєте? «Форс-мажор» увесь дивився, зізнався я. Ну, ось він і є автором сценарію. Його серіали зняли у Росії.
Це найпопулярніший наш письменник у Європі, продовжував Кушнір. 100-тисячні наклади у Швеції та Німеччині. Пан Густав Сон – його агент за кордоном. Німець мовчки кивнув. Крім цього, Чумак – автор скандального роману «Пастка на вовка» та одноіменного фільму, що у певних колах вважається політичним замовленням, промовив Антонюк з багатозначним виразом обличчя. Ну, про це ви вже мали чути. Політикою якось не цікавлюся, я похитав головою, але чув про ці речі. То що з Чумаком? Поки невідомо, промовив Андрійович. Звісно, Чумак не Гонгадзе, але слідство велось ретельно і навіть більше. Адже справа також резонансна. Займався і наш обласний відділ у тому числі. Як-не-як, Чумак приписаний у нас, хоча мешкав переважно у столиці. Займалися фахівці з міністерства. Справа була на контролі у міністра. Словом, результатів не досягли. Жодних. Слідство перейшло у пасивну фазу, як зазвичай ти знаєш. Розумієш, у чому проблема? Чумак жив дуже цікаво. Міг зібратись поїхати за кордон на місяць-два. Міг забитись кудись у глушину, щоб ніхто не заважав писати. От зібрався він, уяви собі, і поїхав на полювання. Принаймні так каже його дружина. Раніше подібне траплялося не раз. Запакується реманентом і їздить не знати де. Міг і на Дніпровський лиман податися, міг і на Волинь, а звідти під Одесу, бо там, бачите, гуси на рисових полях. Така натура схиблена на подорожах. Та фінанси дозволяли. Міг телефонувати, а міг і не телефонувати, розумієш? Словом, схаменулася його жінка тільки через 3 тижні. Почала дзвонити, телефон поза зоною. Почекала ще трохи. У них специфічні стосунки у сім'ї. Ну, словом, не все гладко. Тоді до друзів і знайомих, до видавців і продюсерів. Виявилось, він з них для всіх. Заявила до міліції. От і почався справжній глум. Колишній мій шеф, що і зараз обіймав посаду головного експерта при обласному управлінні внутрішніх справ, красномовно подивився на мене. І що ж далі? Пошукали, як я й казав, потрубили у засобах масової інформації, от пані Світлана з паном Камінським не дадуть збрехати, і усе трохи вляглося. Уже півроку. Щоправда, дружина не заспокоїлась, як і ті, кого тут бачиш. Одразу після визнання нами неудачі і переходу слідства у пасивну фазу, вони найняли для розшуку детективну фірму «Меркель». 2 місяці шукали вже приватники, зауважу, маючи на руках усі офіційні висновки і результати, яких досягли ми. І знову нічого. Зовсім нічого, розумієш? Чумак наче крізь землю провалився. І не тільки він. Усе наче у воду кануло. Машина, реманент, мисливський пес. Ну все. Телефон, ноутбук, словом, усе зникло, наче в прірві. За півроку ніщо ніде не спливло. Цікаво, промовив я, згадуючи, що дійсно не раз чув у новинах щось таке, але не надавав цьому значення. А я тут до чого? А до того, промовив Андрійович, що ці добродії через мене, як твого колишнього начальника, а в даний час сподіваюсь доброго приятеля і шанувальника твоїх талантів, що відкрились так несподівано, пропонують тобі долучитися до пошуків. Звісно, за пристойну платню і солідну винагороду у випадку успіху. Мені? Отакої. Андрійовичу, я взагалі не розшуківець, якщо вже на те пішло. Взагалі не фахівець. Кримінальний експерт середнього рівня, що давно втратив професійні навички. Ну, не треба так категорично, скривився він. Почнемо з того, що ти експерт з величезним досвідом і здібностями, притаманними саме розшуківцю. І багато років пропрацював у карному розшуку. І на моїй пам'яті не одна справа, коли ти як експерт відкривав очі слідчим багато на що. Усе це я пам'ятаю. Беру до уваги й те, що після прикрої неудачі, яка змусила залишити роботу, ти не зовсім дистанціювався від цих справ. Твої детективи читав не лише я. І я читав. За вчорашню ніч проковтнув останній. Кушнір багатозначно глянув на мене. І вважаю, що таке можна друкувати не за спонсорську допомогу, як зробили ви, а нормально,
у солідному видавництві і при цьому розраховувати на прибуток і навіть визнання. До речі, у нас буде час про це поговорити. «То, може, давайте краще одразу про літературу?» – підхопив я. «А Чумака нехай відповідні служби розшукують». «Додам і те, що ти затятий мисливець і рибалка», – гнув далі Андрійович. «І хто знає, чи це часом не основне?» Він також сильно страждав цією хворобою. Захоплення серйозне і специфічне. Кому, як не тобі, з розумінням покоперсатись у його житті? Раптом і виловиш щось. Ну, а стимул у тебе є. На пенсію у твоєму віці нелегко живеться. Що скажеш, Толю? А що я скажу? У мене в голові справді не вкладалася суть цієї божевільної пропозиції. Я взагалі вас не розумію. Органи активно шукали більше 2 місяців. Неформально шукали, а із залученням усіх можливих ресурсів. Потім ще 2 – найвідоміша детективна агенція. І ні чорта не знайшли. А я отак от візьму і знайду, після усіх. Майже дилетант, на додачу інвалід. Вам самому не смішно? Ну, щодо дилетанта, це вже занадто з твого боку, був Андрійович. Я і так тобі компліменти накидав, а ти ще нариваєшся. А щодо інваліда? Кажуть, ти щодня 3 кілометри пробігаєш. А на подвір'ї у тебе штанга лежить. Не донька ж її тягає, напевно. Звідки ви знаєте? Рот роззявився сам собою. Тож твоя інвалідність для мене паперова. А про те, що сам, не сам, матимеш помічників. Хлопці надійні і навіть з деяким досвідом. Ну а те, що інші структури працювали марно, то це також результат. І всі їхні здобутки будуть у твоєму розпорядженні. На них ти зможеш спиратися і по тих слідах не бігати. Уже є неофіційна домовленість зі слідчим справи майором Прокопчу. Які здобутки? Нісенітниці, що він верс? Починали мене дратувати. Андрійовичу, я вас не розумію зовсім. При усій повазі до присутніх, якби це вони вели таку мову, я б ще зрозумів. Ви ж компетентна людина. Ви що, хочете, аби я вів слідчі дії? Отак от взяв і почав. А хто мені дозволить? Хто я такий? Поки що ніхто, не заперечив Андрійович. Але у випадку згоди тобі оформлять ліцензію на приватну детективну діяльність. За максимально короткий термін. Як це вже не твої клопоти? Ти не понесеш до чиновників жодного папірця. Так я кажу. Не понесете, відрубав депутат, зробивши відповідний жест рукою. Толю, ось люди, конкретні люди, зацікавлені у тому, щоб знайти цього Чумака, живого чи мертвого. І вони фінансують цю справу і, повір, мають важелі, аби розчистити тобі шлях для роботи. Я все ж таки сподіваюся, що живого. Вона увійшла так тихо і неповітно, що усі на самохід стригнулись. Коридори зали були застелені доріжками, тому не чутно була її хода. Усі на мить заклякли. Та за секунду Андрійович підскочив з місця, переконуючи пані, що говорив тільки професійні речі, намагаючись бути педантичним і не маючи на увазі нічого такого. «Я розумію», – відповіла вона, подаючи мені руку. «Не хвилюйтеся. Олена Чумак». «Отже», – ніяково посміхнувся я, – «Чумак – це не псевдонім вашого чоловіка, а таке справжнє прізвище?» «Дійсно», – згодилася вона. «Прізвище наче навмисно для відомого письменника. З цим його пощастило. Тільки ім'я, насправді він Андрій. Ви візьмете за його пошуки?» «Власне, ми ведемо про це мову. Промимрив я, не маючи духу одразу сказати такій жінці «ні». Підскочив депутат, підставляючи пані крісло і посуваючи ближче до мене, намагаючись водночас передати суть дебатів, які велися до її появи. Камінський сунув чарку під горлечко пляшки, яку перехиляв кушнір. Усе на якусь хвилину прийшло в рух, та воно й не дивно, якщо з'являється подібна жінка. Не скажу, що мені одразу стало гаряче від такого сусідства, але відсуваючи свій стільчик, якомога тих, що я промовив у протилежний бік. «Андрійовичу, я просив би вас вийти зі мною покурити». На дворі вже потеплішало. «Ти подумай», – наставляв мене колишній шеф. «Гроші самі до кишені пливуть, а він вицикуватись думав. А ви пропонуєте згодитись і грати для них дурника? Чому дурника?» «Ти хіба дурник? Ти фахівець.
От і роби свою справу. Толю, повір мені, усе, що можна було зробити, вже зроблено. Дуже багато сил було задіяно. Усе перерили. Швидше за все і ти нічого не знайдеш, але... Ну, хочуть вони. Чому ні? Просто глянути на це новим, свіжим оком. Ти ж знаєш, як буває. Усі звиклись, а хтось новий раз і побачить. З твоєю головою, з твоєю логікою і розумом. Може, і виловиш щось таке, що сховалося від усіх. Якусь дрібничку. Сам знаєш, свіже око раптом і вихопить щось. А найголовніше... Андрійович змовницький нахилився до мене. Толю, якби хтось прийшов, пришив його і втопив разом із джипом у Дніпрі, вже знайшли б давно. Ну, хоча б щось знайшли. А ні, то хоч якісь зачіпки у слідства були. А реально, нічого немає. Повір, тут маємо справу з неординарним. І звичайними методами, гадаю, нічого не дійдеш. Слідчі дії, як ти кажеш, провели у найповнішому обсязі. Що ж лишається? Толю, хто, як не ти, зміг би перемацати у ті його письменницькі мисливські сторони? Не кваплячись, помаленьку, з душею. Цього не зроблять тупі опери і архімудрі детективи. Може, там і криється щось? Я лише нерішуче і водночас розпачливо похитав головою. Розділ третій. 2,5 доби пішло на ознайомлення з усіма матеріалами справи. Практично день і ніч. Товстелезні папки копій з міліції, компакт-диски з агентства Меркель, маса відеоматеріалів, опитаних свідків і підозрюваних, купа різних експертиз. Усього було стільки, що пухла голова. Андрійович сказав правду. Ймовірно, так ще не шукали нікого. І перше враження, хоч не хоч, складалось таке, що більше у цій справі неможливо зробити нічого. Фізично неможливо. І коли під кінець третьої доби я відкинувся на спинку крісла, картина вималювалась така. Андріан, чи то пак Андрій Чумак, дійсно був відомим і успішним письменником. 10 років тому він замайорів на нашому літературному небосфері. 5 років, як його почали друкувати у Росії, а потім і екранізувати. Усі його романи, а вони лежали стосом, ось тут, переді мною, це детективи. А 1,5 роки тому, після відомих подій, з'явився художньо-публіцистичний роман «Пастка на вовка». За ніч я перечитав його і погодився із загальноіснуючою точкою зору. Роман був замовленням певних політичних сил, точніше партії «Надія країни», яку при зустрічі зі мною представляв Камінський і яка після цих самих подій зайняла панівне становище у суспільстві, а прізвище зрозуміло, чи є, не надто тонко винесене в назву книги, 100% підтверджувало здогади. Тим паче, під час написання роману Чумак придбав собі джип «Хонда Пілот», новий, з автосалону, на що, очевидно, раніше не вистачало фінансів, отримуваних з гонорарів. Роман, а потім і одноіменний фільм викликали неабиякий резонанс, навіть скандал у політичних і письменницьких колах. На думку Світлани Чекурди, з якою за ці дні я спілкувався кілька разів, і яка завдяки своєму фаху багато чого могла мені пояснити, партія «Надія країни» злетіла на свій політичний олімп на крилах цього роману, а швидше фільму, а сам Чумак набув ще більшої популярності. У Західній Європі до нього приклеївся імідж революційного письменника. За кордоном масово почали друкувати практично всі раніше видані у нас романи. Німеччина, Швеція, Англія. Та після цього не вийшло у світ жодної нової книжки Чумака. Лише перевидавались написані раніше. Нічим, крім письменництва, Чумак не займався. І жив безладно. Місяць-два і більше міг писати, практично не виходячи з кабінета. Днював і ночував за комп'ютером. Тижнями і місяцями міг десь бувати. У роз'їздах, на різноманітних тусовках і рекламних заходах. Причому подорожі ці ніяк не контролювала його дружина, і тим паче вже доросла донька, котра мешкала окремо. Полювання і риболовля були окремою сторінкою його життя. Через них на довгий час міг забути як про сім'ю, так і про творчість.
Багато документальних даних і показів свідків підтверджували його перебування на відомих мисливських базах в районах розташування великих водойм та у цілковитій глушині, де він міг жити у наметі з псом, готував щодня юшку і час від часу спілкувався з такими, як і він. Можливо, якраз там і виношувалися задуми його нових шедеврів. Користувався Чумак і послугами дорогих туристичних фірм, які організовували полювання за кордоном. І усі покази свідків стверджували, що це було його життєвою потребою. Як мої колишні колеги, так і приватні детективи з Меркелю зробили так багато спроб поритися у його брудній білизні, там не знайшлось нічого аж такого. Різні свідки намагались навішати на нього як не одну, то іншу жінку з літературних і телевізійних тусовок. Проте якоїсь одностайності тут не було. Якщо ці припущення і відповідали дійсності, то були тимчасові стосунки, яким сам Чумак, схоже, не надавав значення. Проблем зі здоров'ям, судячи з усього, письменник не мав. За півроку до зникнення під час одного з літературних форумів його прооперували на гострий апендицит. У справі були численні супутні медичні обстеження, проведені до та після операції, і вони свідчили, що Чумак був цілком здоровий. У березні цього року він поїхав у такий собі тур весняного полювання на гусей та качок. 4 дні був у Черкаській області на водосховищі, потім тиждень у Херсонській. І там його пам'ятали в обласних та районних УТМР, де письменник оформляв дозвіл на полювання. Знаходилися свідки і серед мисливців на місцях. Весна цього року була рання, озера розмерзалися, і Чумак полював щовна на гусей, живучи із собакою на мисливських базах. 21 березня його востаннє бачили на базі в Юнище, поблизу Олександрівки. Письменник у досвіда здав номер, сів у машину і виїхав з території бази. Свідків, що бачили б його після цього, у справі не було. І все ж на цей момент Андрій Чумак ще не зник назовсім. Він телефонував сам і відповідав на телефонні дзвінки ще день. Щоправда, жоден з тих, хто говорив з ним, не міг пригадати нічого про місце його перебування. Про це мова не велася. 3 з його співрозмовників навіть запитали: «А де ти зараз?» Відповідь була: «Ловлю рибу». І це одразу ж породжувало 2 версії. Перша. Останню добу перед зникненням Чумак також провів біля води, а отже і сліди його перебування потрібно шукати на якійсь водоймі. 2. Письменник збрехав. Він не ловив рибу або ж просто навмисне не називав свого місця перебування. Отже, не бажав, аби хтось про нього знав. 3 співрозмовників засвідчили, згідно з матеріалами справи, що Чумак був у бадьорому настрої. Усі, навіть хто не цікавився місцевим перебуванням письменника, чули його задоволений голос і жарти. Мова новоявленого класика була багатою. 2 з тих, про кого йшлося, під час розмови начебто чули свірінькання птахів. Інші – звуки вітру. Він же свідчив про те, що 2 чув гавкання собаки. У справі вказувалась і точна година його розмови після виїзду з бази в Юнище – 8:40. Якщо брати до уваги свідчення сторожів, що її територію він залишив о 3:45 ранку, то теоретично майже за 6 годин, маючи надійну машину, по майже вільній у такій годині трасі можна було проїхати не менше 500-600 кілометрів. Олівцем я обвів на карті приблизне коло, центром якого була база у Херсонській області. Не виходило, дай Боже. Розділ 4. Вивчивши матеріали слідства, я взявся за конкретну роботу. Так би мовити, вдався до власних дій. І почав із зустрічі з Оленою Чумак. У моїй кишені ще не було посвідчення приватного детектива, що певним чином відкривало можливості для роботи зі свідками та виконання інших слідчих дій. Поки я ще був ніким, вона ж, якщо вірити, людиною зацікавленою у розшуку письменника, тому мала сприяти мені і без документа. Принаймні, так твердило моє перше «я», спираючись на просту логіку. Та друге також не мовчало, вставляючи зовсім не до місця свої 5 копійок.
Воно оживляло у пам'яті образ гарної жінки, який випромінював гідність, розум і вишукані манери. Жінки, що впродовж півгодини сиділа поруч зі мною, і чия присутність, можливо, таки вплинула на моє кінцеве рішення. «Цей захід Крим користі для справи буде ще й приємним», – уперто стверджувало воно. Перериваючи нікому не потрібну полеміку своїх складових, я рішуче взяв телефон. Зрозуміло, час не марнувався і без Олени. Ще у ресторані Андрійович передав мені пакунок з копіями компакт-дисків, вилучених при обшуку на квартирі Чумака після його зникнення. Як усі письменники, Чумак періодично скидав інформацію зі свого комп'ютера, страхуючись про всяк випадок від вибірків техніки. Звісно, він не робив при цьому вибірки, що там з'явилось нового за останній час, а просто періодично раз на кілька місяців записував усе на компакт, і кожен наступний диск таким чином містив усю попередню його писанину плюс дописане за останні кілька місяців. Дисків було більше 20, і за допомогою нескладної комп'ютерної обробки я визначив той, останній, з найповнішою інформацією, яку і закинув до свого ноутбуку. Тож за найменшої наявності вільного часу сідав і читав його твори. Дописані, недописані, нараси, синопсиси і все, що потрапляло на очі, намагаючись нічого не пропустити. Та поки що всупереч прогнозам Андрійовича, жодних цінних ідей, пов'язаних з творчим доробком письменника, не виникало. Ми пили каву у розкішно обставленій новій квартирі. Меблі і ремонт за останнім словом. Та й сама господиня виглядала не так, як зазвичай наші люди у себе вдома. Навіть якщо знають про чийсь прихід. Картинка із серіалу «Про вищий світ». Друге я тихо сілося у куточку, усвідомлюючи непоміркованість нещодавних власних заяв і віддаючи ініціативу першому. Пані Олено, вів'я, намагаючись не розпорушувати свою увагу на неї та квартиру. У мене склалася думка, що у вас не було особливого порозуміння з чоловіком. Ну, чому? Вона на мить замислилась. Порозуміння – це якраз те, що було. Я не чіпала його, він мене. Андрій міг жити, як хотів, усвідомлюючи, що його справа – писати і жити так, як сам вважав за найзручніше. Усі ці постійні роз'їзди, тусовки, закордонні та мисливські подорожі я йому не заважала. А втім, могла й сама жити, як бажала, забезпечуючи, звісно, його тили. Він знав, що у нього є доглянутий дім, що отримані гроші прилаштовані і збережені, що є кому подбати про доньку, хоч вона вже практично доросла і самостійна. Навіть деякі технічні, неглобальні питання з продюсерами та видавництвами я вирішувала особисто. На столику переді мною лежали роздруківки, зроблені Оленою. Вона, як людина педантична, вела їх сама. Тут був увесь баланс заробітків її чоловіка. Дані про те, яка книга коли була видана, перевидана, яким накладом і скільки за це отримано грошей. І знову ж таки баланс витрат. Ніхто не рахував у цьому домі до копійки, але з грубшого усе збігалось. Сама Олена вже другий рік мала надзвичайний магазин квітів, власницею якого була офіційно і який дав їй можливість задовольняти особисті потреби, не тягнучи грошей, зароблених чоловіком. Поки розглядав документи, вона вийшла, наче розуміючи, що так мені зручніше. А згодом на столику з'явилася кава і тарілочка з кількома вишуканими бутербродами та тістечками. «Дякую, це зовсім не обов'язково», – зауважив я, присаджуючи оте друге «я», що тепер наче схаменулись і збирались завадити роботі. «Чому ж? Ви у мене вдома, а мені подобається бути гостинною. Крім того, ви людина, якій я довіряю і на допомогу якої сподіваюся». «Звідки довіра?» – поцікавився я. «З рекомендацій компетентних людей». Сервірування було завершене, і Олена присіла навпроти. «Яких людей цікаво?» Виявляється, у нас із нею були спільні знайомі, що характеризували мене з позитивного боку. Ну, зокрема, тільки не дивуйтеся. Іванчука Павла Олексійовича. Гадаю, ви його пам'ятаєте? Я пам'ятав, ще пак. Ця, скажімо так, цей юрист, заступник прокурора області, 2 роки тому вів мою справу у суді, висуваючи проти мене жахливі звинувачення. Ще б його не пам'ятати.
Свого часу ця істота збиралася запроторити мене до в'язниці років так на 8, не менше. А його голос густий, басовитий, нерідко вчувався уночі, вже після згаданих подій. «У вас поважні знайомі», – з небияким сарказмом зауважив я, намагаючись водночас приховати розгубленість. Хоча не сподівався на позитивні рекомендації з їхнього боку. «Людина часто отримує те, на що не сподівається», – зітхнула Олена. «Як у позитивному, так і в негативному плані. Чи не так? А думка Володимира Вишневського вас також здивує?» Вишневський, навпаки, був адвокатом, який тоді захищав мене. Захищав погано і навіть бездарно. Настільки бездарно, що змусив мене подумати вже поховати себе остаточно. Проте несподівано усе завершилось не найгірше. І тепер ці двоє, до яких я не мав найменшої симпатії, давали позитивні рекомендації стосовно мене, жінці, котра сподівалась на мою допомогу. Також погодився, виринаючи зі спогадів, «Бачу, вам про мене відомо більше, ніж мені про вас». «Це старі зв'язки, ще моїх батьків», – пояснила Олена. «Мусила ж я уявляти, з ким матиму справу. А що до мене? Ви ж для того і прийшли, аби дізнатись більше, якщо це потрібно. Зобов'язуюсь вам допомагати у цьому і не тільки». «Ви так зацікавлені в успіху», – на самохід вихопилось у мене, напевно, через спогади про згаданих нею осіб. «Зацікавлена, повірте, вона не збиралась ображатись. І більше, ніж будь-хто з інших замовників. І більше, ніж вам здається». «Яку каву подають у таких домах, де живуть такі жінки?» Аромат, що долітав з маленької філіжанки, був дивовижний. «Ви спокійно», – підштовхувала друге я. «Це ж в інтересах слідства. Хто знає, яка деталь і коли може виявитись важливою. І від коньяку дарма відмовився. Та дякувати Богу, перше я таки залишилась головуючим. Усі вони, повірте, переслідують кожен свою мету. Піар, гроші, усе, що завгодно. У цьому і тільки у цьому плані їх цікавить проблема. Я ж справді хочу знайти Андрія. У нас ніколи, навіть замолоду, не було ніжних почуттів. Так, я не розумію його поглядів і способу життя. Вони навіть завжди дратували мене, якщо хочете. Але попри усю свою дивокуватість, попри усю неорганізованість і легковажність, Андрій все-таки дружить з головою. А ми завжди залишались добрими, надійними союзниками і... Олена на мить зупинилась. Він ніколи не покинув би мене у біді. Я упевнена, шукав би до останнього. Тому і я хочу це зробити. Чи могло це бути театром? Чому ні? Гарні, розумні, упевнені у собі жінки вміють справляти враження. Вміють переконувати. Тим паче, якщо їм вдається вчасно вловити борсання у співрозмовникові отого другого я. «Скажіть, пані Олено, а у вашого чоловіка був хтось?» запитав я, намагаючись не перейматися думками, чи можна вірити цій жінці у подібних питаннях. «Ви мене розумієте. У справі багато написано про це, але хотілося б почути вашу версію». «Розумію. Скажу вам чесно, я не цікавилася. Поясню. Вік і становище, коли на перший план виходять інші цінності. Можливо, це неправильно. Повторю, ми не були особливо близькі. Напевно, ніколи. Але разом нам завжди було зручно. Недовго пили каву, і в мене вималювалася картина про це подружжя. Схоже, тут не бажали зникнення і тим паче смерті одне одному, хоч стосунки їхні не могли вважатись безхмарними. У Чумака було багато знайомих, приятелів. Проте від Олени я дізнався про одного, відносини з яким, на її думку, були значно глибшими, душевнішими. З цією людиною Чумака єднало його захоплення. Це був Михайло Зварич. З містом його пов'язували батьки, до яких він часто навідувався. Сам же Михайло переїхав до Києва, відкрив приватний стоматологічний кабінет. У нього, за свідченням Олени, постійно зупинявся Чумак під час перебування у столиці. Та й серед гостей Чумаків найчастішим і найбажанішим Олена також вважала його,
не збираючись приховувати від мене симпатію до цієї людини. Олена на власні вуха чула розмову чоловіка з Михайлом безпосередньо перед його виїздом на весняне полювання. Чумак настійливо пропонував приятелю їхати разом, але той чомусь не міг, тому відмовлявся. «Чого ти причепився до людини?» – спитала тоді вона. Пізніше Михайло довго колотився у механізмі світла і, очевидно, вже був не радий дружбі з чумаком. Я уявляв, як тим, хто вів пошуки, не було за що зачепитись. А тут друг, мисливець, що начебто відмовився, і дружина зниклого чула. Маса допитів і навіть обшук ні до чого не привели. Усі ці дні Зварич був у Києві, від рання до вечора лікував пацієнтів, а по ночах спав удома. Алібі залізобетонне. А втім була одна зачіпка, яка змушувала мене продовжити роботу саме зустрічі з цією людиною. Його показів у справі було чимало, і всі вони ніби й не мали особливої ваги. Та читаючи матеріали його допитів, уперше зрозумів, що Андрійович мав рацію, кажучи, що саме я міг би вловити в ті специфічні мисливські нюанси. Така собі маленька невідповідність одразу кинулась в очі. І я вже знав, йому доведеться бодай раз потерпіти ще й мене. Якщо, звісно, ця людина зацікавлена у розшуку Андріана Чумака. Ми вже стояли на порозі, хоча зовнішня половина дверей залишалась зачиненою. Подарована Оленою візитка за атрибутами її квіткового магазину лягла до моєї кишені. А друге я ненав'язливо висловила жаль через необхідність залишити це помешкання і його господиню. Втім, нічого дивного у цьому не було. А усвідомлення, що першому я вдалося гідно відпрацювати, створювало непоганий настрій. «Розумію», – несподівано промовила Олена, зупиняючи мене у бажанні відчинити двері. «Я розумію, що у вас щодо мене вистачає всіляких підозр. Це ваша робота, напевно, так і має бути. І розсіяти їх, поставити себе на належне місце у вашій, скажімо так, системі, я не можу. Хоч скільки б переконувала словами, хоч скільки б демонструвала свою гостинність і принадність. Проте хочу вам сказати одну річ. Коли їм усім набридне шукати Андрія, а таке станеться, я продовжуватиму пошуки з вами. Можете бути певні». Її проникливі очі у притул дивилися на мене, а потискання руки здалося більшим, аніж таке, аби бути просто жестом прощання. Розділ 5. Я все ще не мав на руках документів особи, що займається приватною детективною діяльністю. Але професійна сверблячка не дозволяла сидіти, склавши руки. До того ж, цими вихідними Зварич був у місті, приїхавши до батьків. Що ж, однаково, колись я мав це зробити. Для зустрічі зі мною він вийшов у сквер, де ми прилаштувались на одній з лавок. «Пане Михайле», – почав я, – «звісно, ви маєте повне право не спілкуватися зі мною, адже поки що не маю навіть офіційного посвідчення, документи ще не готові. Проте, якщо ви дійсно зацікавлені у пошуках друга, мусите допомогти. А особу мою може засвідчити Олена Чумак. Вона є одним з моїх замовників. Зателефонуйте їй просто зараз. Якщо зрозуміло, її думка має для вас якусь вагу». Здивовано хитнувши головою, Зварич відійшов з телефоном на кілька хвилин, а повернувшись, запитав: «Ви що, дійсно розраховуєте його знайти?» «Я розраховую розкрити цю справу», – уточнив я. «Ну, гаразд, Бог упоміч», – знизав плечима Зварич. «Що треба від мене?» Хотів би уточнити деякі моменти. Я влаштувався зручніше і зустрівся з ним поглядом. «Пане Михайле, у моєму розпорядженні всі матеріали слідства. Я перечитав ваші свідчення, знайомий з усім, що стосується вас, і розумію, як ви почувались у ті дні. Слідчі не мали за що вхопитись, і на певний час ви опинились у ролі чи не головного підозрюваного, чи не так?» «Ну, очевидно», – згодився Зварич. «Я не маю нічого особисто проти вас. Лише хочу знайти Чумака. Прошу розуміти це і не настроюватись проти мене, хоч якими були б запитання. Гаразд?» «Гаразд, гаразд», – почав нервувати Зварич. «Давайте вже нарешті до справи». «Нехай,
я вирішив почати здалека. Поясніть мені один факт, який, на мою думку, свідчить проти вас. Чому ви відмовились від спільної поїздки, у яку Чумак вас запрошував? Господи, Зварі звів очі до мене, неба. Ви ж самі казали, що читали всі матеріали справи. Там усе написано. Мені набридло це пояснювати. Я ділова людина, маю справи. Приватна практика, бізнес, який мене годує, розумієте? Тому у першу чергу справа, а вже потім полювання з другом. Хоча це мені більш ніж приємно. Але передусім все ж таки бізнес. Інакше не виживеш. Що вам не зрозуміло? Там же написано. Всі докази представлені, всі документи. Наш стоматологічний кабінет – приватна структура. Ми з колегою працюємо у ній як лікарі-стоматологи. І оскільки вона наша власність, то хтось із нас має бути ще й адміністратором, директором, розумієте? А це зовсім інше. Це маса усяких господарських, юридичних та інших нюансів. Це важко. Мало хто так робить зараз. Як правило, стоматологічні кабінети є власністю сторонніх осіб, комерсантів більшого калібру. Лікарі лише працюють у них. Цей варіант рентабельніший. Ми спробували інакше, хоч це важко. Принаймні мені, адже я виконував обов'язки адміністратора і директора. Мій напарник взагалі не хотів про це чути. Хотів тільки лікувати зуби і рахувати гроші у своїй кишені. Але я поставив питання Руба. Або ми міняємось щокілька років із цим головуванням у справі, або я передаю усе стороннім особам. Чесно скажу, цього мені не хотілося. Тому і забув я про усе інше, коли Ігор згодився. І, власне, саме у той час я займався справами передачі права власності на кабінет. Чи до полювання мені було? Угу, невизначено вмовкнув я. Зрозуміло, тим паче і не мали з чим полювати. У матеріалах фігурує також інший факт, що за місяць до цього ви ще й рушницю продали. Та до чого тут рушниця, відмахнувся Зварич. Андрій мав аж три. Одну мені дав. Ну, не зовсім законні дії, але цілком припустимо. Разом полювали б його рушницями. Це не причина. Я просто не міг. Не до цього було. Ясно, згодився я. А от поясніть ще одне. Навіщо ви продали рушницю? Як навіщо? Не зрозумів Зварич. Хіба це заборонено? Продати одну, купити іншу. Гроші з'явились, з роботою розкрутився. Вас дивує бажання мати кращу? А якби йшлось про машину, це також здивувало б вас. Ну, до машин ще дійдемо, мова про рушницю. Завернув я у потрібне русло. Бенеллі – марка елітна. Сама модель також дорога. У чудовому стані була на час продажу. Що ж ви ще хотіли? Як вам сказати, нервово посміхнувся Зварич. Ви не зрозумієте, можливо. Мисливці так кажуть, до плеча не лягала. Ви не дивуйтеся. Штивні мисливці із забаганками. А рушниця – це так, наче скрипка. От може десь якось не звучати, на яку соту долю тона, і вже не приносить задоволення. Розумієте, не всі їздять на полювання пити горілку і бахкати по пляшках. Для певної частини це питання естетики, культури і тонкого розуміння справи. І якщо рушниця не лягає до плеча так, як хочеться, це серйозна причина, аби поміняти її. Ви почитайте про це, якщо мені не вірите. Немає потреби, посміхнувся. Розумію такі нюанси, пане Михайле. Повірте, дуже добре. Сам хворий цією справою відколи себе пам'ятаю. От тому й не доходить. Як вона лягла вам у магазині, коли вибирали, а потім ще й 3 роки поспіль під час полювань, а тут раптом перестала. Пане Михайле, вам не варто доводити мені, що ви є бувалим мисливцем. Усі ваші облікові картки за останні 5 років я передивився. І кількість виїздів на полювання, і облік впольованої дичини. Повірте, я реально оцінюю, яким ви є мисливцем. І тим більше незрозумілим є для мене ваш вчинок. Продати рушницю в сезон. Отак, продати і залишитись ні з чим. Кожен спочатку купив би нову, тим паче заробітки дозволяють. Дивний вчинок. Вас не влаштовує дорога рушниця, ви терпите її 3 роки і виправляти ситуацію починаєте не з купівлі нової, навіть не з пошуку, а з продажу старої. Хотілося значно кращої, буркнув Зварич. А це солідна сума. Самі знаєте, як жінки на це реагують. Незалежно, є гроші у сім'ї чи ні.
«Гаразд», – згодився я. «Але щось ви мали б собі придивитись, адже сезон іде. Отже, мали б оформити у міліції дозвіл на купівлю нової зброї. А це не вимагає особливих витрат? Ви цього не зробили. Михайле, ви не збирались купувати нову рушницю. З яких міркувань продали стару, мені не зрозуміло. Взявшись за переоформлення кабінету, ви не дуже-то мали часу ще й на це. І продали її за 3 тижні до зникнення Чумака». «Ну і що? І що з того?» – не витримав Зварич. «Це доводить, що я убив і сховав свого друга? Ви взагалі при здоровому глузді?» «При здоровому?» – заспокоїв я. «І не стверджую, до речі, що ви його убили і заховали. Хіба я казав це? Згадайте. Ну от. І до справи, яка досі ведеться, звісно, своїх необґрунтованих міркувань не підшию. Ніхто мене не слухатиме. Нічого воно не доводить, ви праві. Але...» Я підняв палець і багатозначно подивився на Михайла. «Але для мене ваша поведінка стала тепер ще більш незрозумілою. Я бачу, що ви щось приховуєте. І я людина, що звикла працювати на совість і доводити усі свої справи до кінця. Тому серед інших розроблятиму і цей напрямок. Щось ви замислили, продаючи в умовах завантаженості іншими справами свою Банеллі, до якої, напевно, неабияк звикли за 3 роки. Ви праві, Михайле. Для штивного мисливця рушниця може й більше, як скрипка. Можливо, навіть більш гідне порівняння, як жінка. А відмовлятись від жінки так ні сіло, ні впало, потрібні підстави. Я мушу їх зрозуміти». Зварич пішов знервований, плюючись на всі боки, висловивши побажання ніколи більше мене не бачити. «Усі ваші ідіотські претензії в майбутньому виставляйте через слідчого, і нехай мене викликають у встановленому порядку. З вами я говорити більше не бажаю». «Це ви зараз так кажете», – кинув я у спину, яка швидко віддалялась. «Заждіть, скоро буде інакше». Розділ 6. Майор Прокопчук – людина твереза та контактна, з якою загалом було приємно мати справу. Звісно, існував певний механізм його заохочення з боку п'ятірки, проте навіть до наявності такого механізму людина могла б надавати свою допомогу формально. Прокопчук був не таким. «Скажіть, а ви самі як думаєте? Ну, чисто між нами», – наполягав я. «Ваша неофіційна думка. Що в даному випадку мало місце?» Я багатозначно подивився на нього. «Ви ж знаєте, у нашій роботі не все лягає на папір. Є власна думка, інтуїція і так далі. Скажіть тільки мені». «Тільки вам», – посміхнувся Прокопчук. «Ну, по-перше, давай на те, щоб простіше, а по-друге, з матеріалами ти знайомий. Людина ти, скажімо так, не зі сторони. Андрійович взагалі вважає одним з кращих детективів на сьогодні». Я мовчав, пропускаючи повз вуха його іронію. «Так от, вів далі майор, скажи спочатку свою думку, що у справі недороблено? Де є проколи? Де помилились, недопрацювали? Де корупція? Може, що навмисно увагою обійшли, приховали? Ну, що, виникали подібні думки, коли знайомився?» «Ні, мені довелось лише розвести руками». «Ну ось», – подібний жест повторив Прокопчук, – «чого ж ти хочеш? Можу тільки завірити, що інших, як ти кажеш, власних версій зникнення Чумака, окрім тих, що розроблялись, у мене немає». «Отже, звичайний глухар», – прокоментував я. «Звичайний – це якби пропав дрібний комерсант Іваненко з лотка номер 128 на місцевому ринку. А тут йдеться про Андріана Чумака. Отже, незвичайний. Проте найглухіший. Це, якщо тебе цікавить, моя особиста думка». Довелося лише почухати потилицю. «А ось те, що ти просив. Відповідь дає на наш запит. Машина Зварича Міцубісі Ланцер оформлена на його дружину, Зварич Людмилу Кирилівну. У техпаспорті розставлена відповідна графа про те, що керувати має право її чоловік, що він і робить. До речі, і маленька ренушка також оформлена на неї. Правда, у техпаспорті жодних розпоряджень щодо особи чоловіка немає. Та, власне, він би туди й не вліз». Я перечитував ще раз щойно почути від Прокопчука і відчував завзяття. От воно як. Кабінет Зварич продав, позбувся права власності на нього. Причому так, що це не викликало не меншого подиву. Своєму напарнику зіпхнув. Швидко і все шито-крито. Дорогу рушницю також продав. Продавати машину не було сенсу.
Нею і так розпоряджалась дружина, як і квартирою, до речі. Складалось враження, що стоматолог збирався кудись чкурнути, екстрено і, очевидно, надовго. І це буквально перед зникненням Чумака. Думка ж про те, що Зварич замислив прибрати друга і так страхувався від подальшої конфіскації майна у випадку розкриття злочину, була надто примітивною. «Давай, прощаючись», – подав руку майор. «Коли що, звертайся. Усе, що можу. Важелі у мене більше, а слідство триває, тож приходь. Технічний бік справи і так далі, чесно кажучи, і я був би не проти його знайти. Та прийняти його шефство повною мірою я не міг. Це було моє слідство, і тільки я мав розпоряджатись його результатами. Тим паче, попри всю привітність майора і запевнення Андрійовича, упевненим можна бути лише у собі, ось ці інші сторонні. Саме тому наступне завдання довелося виконувати власноруч, хоча за допомогою Прокопчука це було б значно легше. Усе робилось через старі зв'язки, через знайомих або через знайомих-знайомих і з обов'язковою оплатою неофіційних послуг. Суми були невеликі, оплачував їх з власної кишені, яка від початку слідства значно поважчала, і включав до переліку необхідних витрат. Перше я вгадав одразу – треба ж так. Зіграла роль доречна аналогія, яку я привів, дискутуючи з ним про рушницю. За місяць до зникнення Чумака Михайло Звариш зібрався розлучатися з дружиною. Принаймні, подав документи до РАФСу, причому не до місцевого відділення, а трохи подалі. І усе знову ж таки тишком-нишком. Та згадок про це у справі не було. Щоправда, розлучитись остаточно не довелось. Подружжя забрало заяву про розлучення через тиждень після зникнення Чумака. Часто люди вдаються до такого в одному випадку. Довелося шукати кінці в агентстві «Аерофлот». І я знову втрафив. За тиждень до зникнення Чумака Зварич придбав квиток до Штатів. Він взагалі збирався виїхати з країни. А те, що сталося потім, вражало не менше. Через 3 тижні після зникнення Чумака і за день до свого виліту Михайло здав квиток, передумав летіти. «Не допрацювали ви, пане майор, лінію Зварича?» Усе це виглядало вкрай цікаво. Вимальовувалась картина, наче успішний стоматолог Михайло Зварич, найближчий друг Андрія Чумака, живучи завжди спокійно та розмірено, несподівано почав тлумитись по житті, виявляти неспокій, планувати якісь кардинальні зміни, продавати все, розлучатись з дружиною і, можливо, ще багато що, до чого я ще не доглупав. Усе це з метою виїхати з країни. І усе воно було прив'язано у хронологічному порядку до часу зникнення Андріана Чумака. Саме на цей момент активність Зварича набрала максимальних обертів. І щойно Чумак зник, Зварич повернувся на свої місця. Заспокоївся і повернувся до звичного життя. Так, наче це Чумак заважав йому жити у нормальному режимі. Усе відкрите мною не давало спокійно сидіти на місці. Вимагало подальшої дії, розвитку. Але як правильно розпорядитись цією інформацією? Не бігти ж із неї до Прокопчука. Принаймні, отак зразу. Сумніви у правильності подібного рішення заважали неабияк. Досвід майора у таких справах був набагато більший. Про можливості годі й казати. Слідство у таких випадках завершується лише тоді, коли знаходять труп зниклого. І доки цього не сталося, той, у чиїх руках важелі, має можливість робити усе, що завгодно. Проявляти ініціативу, притягати, залучати, вимагати, застосовувати. Що міг реально застосувати я, крім своєї голови, можливості якої, на відміну від Андрійовича, оцінював критично? Проте здоровий глузд вперто відвертався, коли усвідомлювались перші успіхи. Хоч як крути, за якийсь тиждень я досяг того, чого не змогли зробити за півроку усі мої попередники разом взяті. Півроку слідство не мало жодної зачіпки на рахунок того, куди подівся Чумак, а Зварича розбирали на шматки цілком безпідставно. Не міг заперечити, мені пощастило, завдяки чому відкрились дивні речі у поведінці Михайла, безумовно прив'язані до основної події. І от тепер я мав віддати усе це слідчому із системи, у якій сам довго працював і яка викинула мене, наче відпрацьований матеріал. Що буде далі? А далі я одразу припиню розпоряджатися своїми здобутками. Усе робитимуть без мене і навіть не питаючи. Зварича притиснуться кілька годин. Моя робота завершиться одразу після початку. Цього не хотілося навіть уявляти. Не надто сподіваючись, що Михайло відповість і набрав номер.
Так, чого ви ще хочете, сонно і невдоволено? Пане Михайле, розумію, що ви не раді мені, але мушу. Поки не маю кращих варіантів, іду по ваших слідах. Накопав таке, що вимагає пояснень з вашого боку. Іти до колишніх колег, їй Богу, бажання не маю. Але доведеться, якщо не захочете спілкуватись. Може, зміните вашу думку? Що конкретно вас цікавить? Не приховуючи ворожих інтонацій, запитав Зварич. Цікавить, чому ви раптово зважились на такі кардинальні зміни у своєму житті? Чому почали їх саме тоді і чому припинили все одразу після зникнення вашого друга? Він що, заважав вам жити? Принаймні, у мене склалось враження, що вам обох тісно стало у цій країні. Щойно він зник, ви заспокоїлись. От скажіть, що я маю думати з цього приводу? Він мовчав якусь хвилину, збираючись з думками. Ви тут? Тут, нікуди не подівсь, відповів Зварич. Ну гаразд, у логіці вам не відмовиш. Зустрінуся з вами. Приїду завтра. Сподіваюсь, до чого часу ви ще почекаєте. Звісно, почекаю, пообіцяв я. Але інформація буде застрахована від несподіванок. Якщо раптом я зникну, вона залишиться. І навпаки, ще швидше потрапить туди, куди належить. Ну, звісно. Без найменшого подиву згодився Зварич. У мене ж тепер основне завдання – прибрати вас. Я і кілера з собою привезу, утрьох посидимо. У моїх батьків. Будинок якраз над сквером, де ми з вами спілкувались. Приходьте. Розділ 7. Я зрозумів, що у майбутньому не варто робити таких невиважених кроків. Проте зараз щось переконувало мене у власній безпеці, коли, впираючись поглядом у широку спину Зварища, підіймався сходами будинку, в якому жили його батьки. «Ви точно ще нікому?» – обернувшись, запитав Михайло. «Точно, точно. Нас чекали». Двері відчинила повна симпатична білява жінка. «А ось і мій кілер», – прокректав господар, скидаючи черевики. «Мій, зауважте, для вас безпечно. Для кожного чоловіка його дружина у певному розумінні – кілер. Отак от. Ми прийшли до кімнати, де був накритий стіл, і Зварич запропонував сісти. Я привітався зі старшими людьми, чоловіком і жінкою, що вже сиділи за столом, і Михайло відрекомендував своїх батьків. «Може, до справи?» – невпевнено запитав я. Звісно, і до справи, на обличчі Зварича навіть з'явилась якась посмішка. Але це не завадить. Ви ж мене зараз пов'яжете і прощавай, свобода. Треба ж хоч соточку на прощання. Михайле, озвала жінка, скидаючи фартух. Може, вистачить цих дурних жартів? Може, згодився той, наливаючи у келишок. Підсувайтесь, пане Анатолію. Мисливська компанія, ви кажете. Не чекаючи мене, Зварич демонстративно перехилив келишок, а потім налив у нього ж мені і поставив переді мною. Не отруєне, гарантія. Схоже, він встиг прийняти ще до цього. Гаразд, вірю, розвів я руками, але все ж, давайте до справи. А щодо справи, озвалась Людмила, то, напевно, я краще розповім. Усе це Михайло замислив ще 2 роки тому. Мій рідний дядько живе у Сполучених Штатах. Ось, прошу. Вона присунула до мене стосик фоток і якихось документів. Ви подивіться, будь ласка. Я навмисно зібрала докупи усе. З цього можна зробити висновок, що ось ця людина, Дейв Кавінський, дійсно є моїм рідним дядьком по батьковій лінії. Я ж Кавінська у дівоцтві. Дейв народився вже в Америці. Так сталося, що дід мій емігрував, а батько залишився тут. Дейв завжди підтримував стосунки зі своїм братом, моїм батьком. Власне, ви усе бачите з фотографій, яким уже не так мало років. Так от, Дейв, молодший брат мого батька, займає посаду у владі штату Масачусетс, причому робота його стосується організації медицини. Ця розмова ведеться вже давно. Мій чоловік на 1 рік навантажений ідеями виїхати до кращої країни, хоч і тут ми, відверто кажучи, не бідуємо. Але ви мусите розуміти, так робить багато хто. До того ж, можемо розраховувати там на допомогу. Торік ми таки наважились. Дейв приїжджав, усе було домовлено, і Михайло почав реалізовувати плани. Звісно, кабінет треба було комусь передати. Ігор, його напарник, був не кращою кандидатурою. У таких справах не варто зіймати галасу. Рушниця також лежала б на мені непотрібним гамузом, і потім я однаково мала б її продати, тільки вже без Михайла. А розлучення, не витримав я. А розлучення, звісно, було фіктивним, багатозначно подивилась бік чоловіка Людмила.
А потрібно це було з тих міркувань, аби ніякий слід не привів звідси від мене до мого дядька, який балотується у губернатори штату. За таким явищем, як корупція, там стежать добре. Усі ми мали подбати про те, щоб людину, яка робить нам благо, ніхто і ні в чому не звинувачував, навіть через дрібниці. Протягування родичів там не вітається. Тому Михайло мав виїхати сам і влаштуватись за допомогою Дейва. І вже тоді, очевидно, це сталося б за кілька років, викликати до штатів мене. Така складна процедура. Ви попрацюйте з цими документами і все зрозумієте. Гаразд, погодився я, але чому? Ви ж мусите розуміти, чому, не витримав Зварич. Як це чому? Що я мав робити, коли до мене звалилися отак несподівано і підбілі рученята узяли? Наче грім серед ясного неба. Андрізник. І на мене намагаються щось повісити. Що робити? Зразу ж підписка про невиїзд. Усе перекреслено одним махом. Ви уявіть собі. Намагатись виїхати за таких умов – це ж втеча. Це ж самому на себе біду накликати. А потім? Не уявляю, як вони не допетрали про підготовку від'їзду. Втім, не допетрали. А я також спочатку мовчав. Ну, так от буває. Не сказав зразу, думав, минеться. Завтра, післязавтра з'явиться Андрій, і я поїду собі. Я ж був упевнений, що він з'явиться. Він же дивак, може робити, що хоче. А його все немає. А мене жах бере, як бачу, що це розгортається. Пошуки місяць тривають. А я, бачите, приховав, що виїхати збирався. Саме тепер. Мені ж і так дихати не давали оті слідчі. Зварич налив від душі. Я все ж таки взяв келишок. Ну, отак ліпше, згодився він. І я досі тремчу. Тремтів, тепер уже ні. Адже ви розкопали усе, що стосується мене. Що вже тепер? Я розумію вашу логіку. Дійсно, дивно виглядає. Більш ніж підозріло. А як я мав поводитись? Ну, скажіть. Важко зітхнувши, Зварич у розпачі похитав головою. Ні, ви уявіть, приходять. От вас, чумак, довго йдуть попросив їхати з вами. Ви не поїхали. Хоча раніше ніколи не відмовлялись. Він поїхав сам і зник. Логіку, розумієте? Отже, я винуватий. І скажи у цій ситуації, що я не поїхав, бо за кордон збирався. Ага, то ви ще й за кордон хотіли втікати. Зварич розійшовся не на жарт. А я справді розумів ситуацію, в якій опинився цей чоловік. Ось так і є, скаржився далі Михайло. Здав квиток тишком-нишком. Він же ніде не фіксується у жодних документах. І сидів тихо. Доки не знайшовся такий розумник, типу вас, і усе не вилізло. А чумак, запитав я. Чумак також не знав, що ви замислили. Снав, вигукнув Михайло. Ще як знав. Я ж сказав йому. Він же, ну розумієте, найкращим другом був, справжнім. Таким, якому можна довіритись. Йому я розповів про свої плани. Ще восени. Тому вчепився Андрій за поїздку, мовляв, останній раз. Я переконував, чому ж останній? На одній планеті живемо. Тепер такі часи, люди по усьому світі подорожують. Ще до мене приїдеш. Ну, ніяк мені не виходило, стільки клопотів навалилось. Він навіть образився спочатку, потім зрозумів. Отже, чумак усе знав, повторив я. І не сказав нікому, навіть своїй дружині, як ви гадаєте. Ну, їй само собою, розвів руками Зварич. Нічого дивного. Вона при ньому так, фінансовий директор, не більше. А Андрій був мені другом. У повному розумінні цього слова. Ні, він, якщо вже обіцяв, то дійсно нікому. Ось така перевірка часом. Він гірко посміхнувся, наливаючи у келишки, а потім продовжив думку. Ви уявіть собі, якби Андрій, знаючи про мої плани, вовкнув одному, другому. Ну, навряд чи воно могло б тоді завдати мені серйозної шкоди. Але тепер, коли людей починають допитувати слідчі, хто б не мовчав? Ніхто. Кожен розповів би. І мене б тоді, а жоден зі свідків не дав подібних показів. Отже, таки нікому не проговорився Андрійко. Я роздивлявся фотографії та документи і розумів, що стався свого роду облом. Мій перший облом у справі. Після таких сподівань. Слід, який вдалося вихопити, виявився хибним і привів у нікуди. Проте я ловив себе на думці, що десь у глибині душі радий цьому факту. Розпачливо хитаючи головою, Михайло розповідав мені про чумака,
і в моїй уяві поставали картини туманних мисливських ранків, нічних вогнищ і довгих подорожей водою. Я добре знав, що воно таке, тому й радів, що ця ніша виявилась чистою, що в ній не знайшлось місця підступності та зраді. Проте пошук мій у цьому напрямку все ж таки остаточно не припинявся. І нехай тут, у будинку Михайла, я не міг більше витягти на світ білий нічого цінного, залишився один момент, у якому не були розставлені крапки над «і». І він полягав у тому, що Андріан Чумак міг сказати Олені про намір Зварича виїхати назавжди. Як-не-як, це була дружба з сім'ями, а у здоровому глузді та порядності своєї дружини з нею, схоже, не сумнівався. І тоді, враховуючи, що під час слідства Олена і слова не сказала про це, можливо, вона мала намір спрямувати розшук у невірному напрямку. Може, просто бажала врятувати Зварича від ще більших неприємностей, а може й ні. Нехай би слідчі довго і безуспішно товклися на хибних версіях, а справжні причини зникнення Чумака мали більше шансів залишитись невідомими. Це було і мало залишитись у розряді припущень. Привідкрити завісу, що приховувала цю таємницю, поки що я шансів не мав. Розділ 8. Я знав, що складних моментів у цій новій для мене справі буде недостатньо. Предостатньо. Один з них підіспів одразу після першої ж невдачі. Думка, що з'явилася так раптово, сама посіла головне місце. Вона промайнула ще раніше, після детального ознайомлення з матеріалами попереднього слідства. А тепер, без перебільшення, приголомшувала. Несподівано я побачив свою реальну роль у заході, на який згодився. Цап відбувайло. Цап відбувайло і ніхто інший. Першим бажанням було взяти за голову. Другим – повернути аванс і покинути усе негайно. Як можна було не побачити цього одразу? А найголовніше, що до правильного розуміння ситуації бракувало зовсім небагато. Адже це я сам висловив думку, що менти шукали – не знайшли. Детективи шукали – не знайшли. А я, майже дилетант, отак візьму і знайду? Чому раптом мені таке пропонувати? Скільки відомих агенцій? З досвідом. У мене, бачите, однакове з ним захоплення у вигляді мисливства. Я, бачите, також романи почав писати. Маячня. Не допомогло мисливство. Не розкрутив Зварича, лише намутив у воді без того каламутні. Додав нервів людині, яку і так вже дістали по повній програмі. Не допомогла і творчість. Увесь доробок Чумака перечитав. Белетристика чистої води. І марно я намагався читати поміж рядками. Нічого не знайшов. Просто усі, хто не телепні, бачили, що сюди краще не пхатися. Що гроші не виплатяться. Але один таки знайшовся. Особливо надокучливими ці думки стали тоді, коли я взявся за вивчення політичної складової цієї справи. Чумак, як і годиться справжньому письменнику, під час катаклізмів у державі зайняв активну громадянську позицію. Навіть відкрито став на чийсь бік, а отже опинився там, куди летить каміння. Я гортав політичні огляди півторарічної давнини і приходив до невтішних висновків. Пастка на вовка – дійсно бомба, вибух якої викликав резонанс у свідомості людей. Збурюючи таким чином громадську думку, він безпосередньо впливав на політичну боротьбу і ставав невигідним певним силам, принаймні головним конкурентом надії країни, безперечно. У Бучі, яка зійнялась, думка такого письменника, як Чумак, до того ж висловлена на сторінках книжок чи з телеекранів на усю країну, безсумнівно впливала на настрої у суспільстві. І активно працювала проти волі народу, яка зрештою і програла. Отже, теоретично, смерть Андріана Чумака була вигідна цій партії, під знаменами якої назбиралося чимало впливових сил, що не бажали втрачати владу. Щоправда, нейтралізувати Чумака їм варто було дещо раніше, ще до виходу книжки та фільму. Тепер уже це могло мати хіба що вигляд помсти,
доволі безглуздої, оскільки політична сила, здатна на таке, остаточно втрачала обличчя. І це давало підґрунтя для іншого припущення. Чумака, знову-таки теоретично, могли прибрати свої ж, тобто надія країни, повісивши цей злочин на переможених конкурентів. І це могло зіграти не останню роль у своєрідному їх добиванні. Чому ні? І як в одному, так і в другому випадку потрібен був хтось, такий собі цап відбувайло, здатний виконати технічний бік справи, аби усе стало надбанням загалу. Ось як могло повернутись. Схоже, мала рацію Олена, і така річ, як розшук Чумака, усіх цікавила постільки-постільки, лише тією мірою, яка необхідна для реалізації власних задумів, так чи інак пов'язаних з його іменем. Та існував один аргумент, що заперечував цю думку. Ним був Андрійович. Ця людина не могла мене підставити, зробити гарматним м'ясом для чиєїсь війни. Нараз після прикрих подій, які позбавили мене не лише роботи, а й здоров'я, я згадував, як ця людина виявилась чи не єдиною в усій системі, що наважилась захищати мене, ризикуючи нажити неприємностей. Знову й знову згадував перипетії колишніх подій і переконувався, що мій добрий друг і наставник не став би чиїмось спільником у подібних справах. Ні, Андрійович не міг. Але що, як він сам не розуміє стану речей? Якщо його також ввели в оману? Хіба не може і він сам бути цапом-відбувайлом? Саме за такими роздумами мене й застав дзвінок Савелія Антонюка. У мене аж ніяк не лежала душа до зустрічі з ним, але він наполягав. Та зрештою я ж зустрічався зі Світланою, а вона також представляла одну зі сторін, зацікавлених у розшуку Чумака. Та й Олена, так виходило, займала аналогічну позицію. І потім, якщо хтось із членів Великої П'ятірки, як охрестив я це угруповання, веде нечисту гру, то спілкування з ним є додатковим шансом викрити це або зловити самому. Народний обранець під'їхав сам, без водія, на чорному Міцубісі. Я не мав найменшого бажання обідати з ним, тому ввічливо відмовився через брак часу. Без зайвих слів він передав мені посвідчення директора приватної детективної агенції «Слідопит». Саме таку назву, перше, що спало на думку, бовкнув я 2 дні тому на його запитання. Далі він розкрив чорнотеку і подав мені 6 примірників офіційної угоди. Згідно з цим документом, 5 осіб, з якими я зустрічався, були юридичною особою з умовною назвою «Спілка розшуку Андріана Чумака». З ними я і уклав угоду як директор приватної детективної агенції. Моє завдання полягало у розшуку згаданої особи. Не знайшовши нічого підступного у положеннях угоди, я підмахнув усі примірники, на яких вже стояли підписи інших, і 5 повернув Антонюку, отримавши від нього пістолет для стрільби гумовими кулями з документами на моє ім'я. «Не пояснювати вам, що зброя достатньо дієва», – посміхнувся він. «А за потреби ви считали, охорона вам буде надана на необхідному рівні». Я лише похитав головою, ховаючи усе це до валізи. «Бажаємо успіху!» – Антонік подав руку. «Шкода, що не пообідаємо. Годилося б за відкриття вашої справи, але розумію. А тепер особисто від мене кілька слів». Ну ось, нарешті. Відчуття, що ця людина зустрічатиметься зі мною не лише як член спілки, не підвело. Так і є, тепер обережно. «Пане Анатолію», – продовжував Антонюк, – «ми, я і мої однодумці, надаємо дуже великого значення цій справі». «Пробачте, які однодумці маються на увазі?» – спробував уточнити я. «Ті, чиї підписи стоять під угодою?» «Ні», – посміхнувся 13-й номер. «У даному випадку мої колеги по політичній боротьбі». «Не треба вам пояснювати, яку брудну гру почали наші політичні вороги. Я не боюся цього слова навколо зникнення Чумака. Я уповноважений від імені мого керівництва заявити вам, що ми, як ніхто, зацікавлений в успіху вашої роботи. І хочемо, щоб ви розкрили цю справу. Ось це...» Він витяг з барсетки доволі грубий конверт. «Наш аванс. За ваші зусилля». «Як це розуміти?» – ніяково запитав я.
а так і розуміти. Додаткові кошти на пошуки від партії «Воля народу». Ми, як ніхто, зацікавлені у розкритті справи, адже багато людей дозволяють собі закиди у наш бік. «Я не візьму цього», – обурився я. «Ви кілька днів? Та яке там? Кілька хвилин тому були разом з усіма. Тепер починаєте закулісні ігри». «Чому це закулісні?» – не зрозумів Антонюк. «Я хіба приховую від когось, що даю вам ці кошти? Це відкрита акція. Хочете, можете сказати про гроші іншим, а хочете я сам. Можу написати розписку, що даю вам, і це ні до чого вас не зобов'язує. До речі, фінансова участь усіх, хто зустрічався з вами в ресторані, не однакова. Хто скільки може. Так домовлено. Перечитайте угоду, ви ж маєте. Отже, наша участь буде ще більшою. І це без претензій на якісь винятки з вашого боку. Беріть». Мені не залишилося нічого іншого, як подякувати. Але непорозуміння з членами Великої П'ятірки на цей день не вичерпалися. Увечері цього ж дня знову зажадала зустрічі Світлана. Я не зміг відмовити їй, і ми всілись у кафешці майже під вікнами квартири, яку винайняли для мене під офіс.